Вінниччину скувало снігом. Лише за одну добу в рейс не вийшли 60 автобусів. З початком завірюх 30 сіл залишились без світла. Понад 700 школярів припинили навчання, а карети швидкої ледве дістаються до пацієнтів. І все через нерозчищені транспортні магістралі. У Вінницькому облавтодорі з критичністю ситуації погоджуються. Однак взяти під контроль повністю сьогодні не можуть. З 3 по 13 числа, саме коли так почалась непогода, кожен день виїжджало 206-212 єдиниць техніки в області, 350-370 працюючих. Висадлено за цей період, з 3 по 7, 17676 посипочного матеріалу. Використано бензину 34 тонни, діспалу 84 тонни. Сьогодні кредитують нас поставщики паливомастильного матеріалу, але кожен день можуть сказати, що вже кредит кончився. Тож причина колапсу в транспортному сполученні – традиційний брак коштів. В попередні роки шляховики страхували себе від подібних ситуацій, притримуючи пальне про запас. Та, здається, цього разу на прихід зими вони не сподівались. Якщо є, то ми 18 числа виділили необхідну суму для того, щоб ця робота отримувалася. Зараз до 18 числа по звичній схемі через гарантійні листи беріть паливо і так далі. Що стосується установ державного бюджету, то тут питання важче. І надати на сьогоднішній день надати субвенцію державному бюджету вже неможливо. Чому ми не формували резерви? У нас не передбачено така обласною програмою передбачено формування резервів на основі нашої установи захисту, цивільного захисту, але рішення не було прийнято щодо виділення необхідних коштів для формування таких резервів. Відтак чіткої відповіді на питання, коли на Вінниччині зникнуть кучугури з доріг, немає. Як і на те, коли життя її мешканців увійде в звичне русло. Людям в невеличких населених пунктах доводиться тільки заздрити землякам з обласного центру. Попри заметілі, ситуація із прибиранням його території від снігу значно краща. Цим комунальники займаються цілодобово. Задіяли весь свій автопарк та працівників. Щоправда, в боротьбі із негодою 40 одиниць спецтехніки, 9 тракторів і 120 прибиральників поки що програють. При постійному снігопаді це досить складно. Тобто, фактично, техніка працює там за виключенням 5-6 годин в сутки, але коли відпочивають водії, але пройшовши територію через 2 години, там вже результату практично не видно. Потішити городян прогнозами не беруться і вінницькі метеорологи. Кажуть, цієї зими погода мінятиметься швидше, ніж настрій у жінки. Востаннє такі примхи вона демонструвала 30 років тому. Як і сьогодні, ртутні стовпчики стрибали по температурній шкалі. Припинення снігу відбудеться 13 числа, 14-15 там, якби на цьому фоні надзвичайно сильні морози дають, навіть місцями до 17 градусів, в день 8-13. Такі різкі перепади температур роботу шляховиків і прибиральників не полегшать. Запам'ятає зиму 2012 і дехто з їхніх керівників. За неналежну організацію роботи по прибиранню снігу майже на 30 управлінців області склали протоколи про притягнення їх до адміністративної відповідальності, в тому числі і на начальника Вінницького облавтодору.